СБУ затримала коригувальника ФСБ, який злив інформацію про наслідки подвійного ракетного удару по Одесі 15 березня. За версією слідства, чоловік обходив територію поблизу пошкоджених будівель та приховано фіксував наслідки прильоту іскандерів. Потім відправив відповідні медіафайли зі своїми коментарями, зокрема, щодо орієнтовної кількості загиблих. У подальшому зловмисник готував інформацію для серії повітряних ударів Росії по місцевих лікарнях, а також підрозділах прикордонників, Нацгвардії та ДСНС. Затримали російського агента у його власному помешканні. Як з'ясувалося згодом, чоловік – 27-річний мешканець тимчасово окупованого Енергодара, який через півроку після захоплення міста виїхав до Одеси. На початку цього року переселенця завербував кадровий співробітник ФСБ. За співпрацю з російською спецслужбою зрадник отримував гроші. Йому загрожує довічне ув'язнення. Рада Європейського Союзу остаточно затвердила план України, необхідний для реалізації програми Ukraine Facility обсягом 50 мільярдів євро, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Раніше план схвалили посли країн-членів ЄС. Загалом цього року в межах програми Україна розраховує залучити 16 мільярдів євро і закрих 3 мільярди гранти. Схвалення плану дозволяє повноцінно запустити Ukraine Facility. Наша держава отримає 1 890 мільйонів євро вже найближчим часом. Решту бюджетної підтримки надаватимуть щоквартально після виконання індикаторів, передбачених у плані України. Загалом цього року в межах Ukraine Facility розраховуємо отримати 16 мільярдів євро, а загальна сума підтримки за цією програмою складає 50 мільярдів євро на найближчі 4 роки. Ключову роль у залученні фінансового ресурсу від партнерів відіграє також багатостороння координаційна платформа донорів. Максимально ефективно використовуємо цей майданчик. Сьогодні ухвалюємо рішення про створення Ради з питань координації діяльності центральних органів виконавчої влади для підтримки нашої участі у платформі. Також буде створена відповідна експертна рада. Понад 160 мешканців Одеси та області мають стати справедників світу за порятунок євреїв під час Другої світової війни. Їхню пам'ять шановують щороку 14 травня. Сьогодні на їхню честь в Прохорівському сквері висадили іменні клени та встановили меморіал. Ті, хто прийшли покласти квіти до пам'ятника, кажуть, колись такі ж таблички з'являться і на честь тих, хто нині рятує українців біля лінії фронту. А зараз насправді відбувається Холокост українського народу, який оці московити знищують, вбивають, гвалтують і роблять жахи, які в історії ще ніхто не робив. Тому дуже важливо, що ми не тільки пам'ятали цих праведників, які врятували євреїв, а пам'ятали тих людей, яким своїм життям, ризикуючи, ховають, допомагають, волонтери, всі люди, які дають можливість жити. Тому що ось зараз, от той самий Вовчан, що білі анголи і всі вивозять людей, це... Ми вклоняємося їм. Величезна пошана, і ми про це сьогодні обов'язково будемо говорити. На Одещині на 35% зросла кількість кишкових інфекцій, а в Бесарабії знов є підозри на спалах кору та кашлюка. У центрі контролю розповіли, що за звітний період зареєстровано 5 випадків підозри на кір, 4 з них в Ізмаїльському районі, 1 в Одеському. Крім того, зареєстровано 16 випадків підозри на кашлюк, що на 5 менше порівняно із попереднім тижнем. Чиновника, який погоджував контракт про купівлю яєць по 17 гривень, призначили послом з особливих доручень Міністерства закордонних справ. Про це пише Центр протидії корупції, спираючись на декларацію посадовця за 23-й рік. Раніше Замлинський обіймав посаду заступника міністра оборони та займався фінансовими питаннями. Саме він погоджував контракти із закупівлі продуктів харчування для сил оборони, зокрема, відомого контракту з яйцями по 17. Тоді роздрібна ціна в магазині була близько 7 гривень за штуку. Цей скандал офіційним розслідуванням не закінчився. Натомість у Міноборони заявили, що матеріал журналістів на цю тему – маніпуляція. А також звинуватили постачальників, мовляв, саме вони встановили таку завищену ціну на яйця. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.